Доброго вечора, шановні телеглядачі. В ефірі програма «Тема дня». Мене звати Яна Семенюк. І сьогодні у нас у гостях Олександр Співаковський, народний депутат України, а також перший заступник голови Комітету Верховної Ради з питань науки і освіти. Олександре Володимировичу, вітаю вас. Добрий вечір. Знаю, що сьогодні ви перебуваєте на Кіровоградщині у Кропивницькому з робочою поїздкою. Спілкувалися зі своїми колегами-освітянами в різних вищих навчальних закладах. Тож, перше питання. Знаю, що відвідали Донецький медичний університет, його філії у нас тут, яка працює лише перший рік у Кропивницькому. З якими питаннями, пропозиціями звертались до вас тамтешні освітяни? Ну, по-перше, я хочу подякувати всім мешканцям цього чудового міста Кропивницький. Хочу подякувати владі, яка запросила мене сюди. Хочу подякувати народному депутату Константину Володимировичу Яриничу, який запросив для того, щоб попрацювати. День був дійсно напружений. Ми зустрічалися з багатьма освітянами. І перше враження от від зустрічі з переміщеним, да, Донецьким національним медичним університетом, дуже приємне враження. Чесно кажучи, дуже багато людей, в тому числі народних депутатів, думають, що переміщені вузи, вони фактично не працюють. Ні, це абсолютно не так. Ми побачили не тільки гарний будинок, який надала місцева влада цьому вишу, і це показує, що Україна єдна, так? Що ми можемо працювати разом, незалежно від того, хто звідкіля приїхав. По-друге, ми побачили ці аудиторії, ми побачили ці технології. І я був вражений, коли, наприклад, ми попали на одне заняття, там, де проводила викладач, повністю англійською мовою. Дуже багато іноземних студентів. Чесно скажу, що це, з одного боку, ви їх прийняли, а з іншого боку, це дуже потужний людський такий вклад людського капіталу в розвиток Кропивницька і в розвиток вашої території. Тому я просто хочу побажати і цим людям, ми законодавчо підтримуємо ці речі, у нас три законопроекти, які ми прийняли, які якраз підтримують діяльність таких переміщених вишів. І тому я просто їм бажаю, щоб вони працювали. І від імені Верховної Ради я хотів би ще раз подякувати і керівництво Кіровоградської області, і міста Кропивницьк, а також керівництво Донецького національного медичного університету, який все робить для розвитку людського капіталу на території України. Як у вас склалося? Більш того, ви знаєте, що мене вразило, от до АТО вони приймали, коли вони ще були розташовані в Донецьку, вони приймали, наскільки я пам'ятаю, так цифра, там 1020 студентів. А в цьому році, 2016, вони прийняли 1051 студента. От ви бачите, що відбувається незалежно нічого, там, де пасіонарні люди, там, де інтелектуальні люди, там, де високі технології, там проблеми освіти вирішуються. Те, що побачили сьогодні, на вашу думку, наскільки відповідає рівню, який був там у Донецьку, тому що зараз у Кропивницькому... Я не можу, чесно скажу, я не можу порівнювати. Просто їм було складно, їм потрібно було вирішити фінансові питання, юридичні питання, питання от міграції і так далі. Вони їх вирішили. Верховна Рада допомагала. Через законодавство ми якраз прийняли відповідні закони, які якраз забезпечили і законодавче врегулювання цих питань. А місцева влада надала місце, надала будівлю, надала відповідні ресурси. Тобто, бачите, ми спрацювали тут всі. Кабінет міністрів, Верховна Рада, позиція президента, позиція місцевої влади. І от такий результат. Знаю також, що сьогодні ви завітали і до Національного технічного університету. Віднедавна він носить назву Центральноукраїнський. Там вже... Навчальний заклад з давнішої історії, він у нас на Кіровоградщині з самого початку. З чим, з якими пропозиціями там звертались до вас викладачі? Ви знаєте, я зустрівся, вчена рада університету, я дякую ректору цього університету, який якраз забезпечив можливість зустрітись з вченою радою. Я виступив, я коротко намалював картинку того, що ми робимо в нашому профільному комітеті, які ми закони розглядаємо, які ми маємо проблеми, що ми повинні вирішити і так далі. Це, ну, я скажу чесно, це годину ми з ними це обговорювали. Але на що я звертаю просто увагу, що от контингент у них впав. І це є питання. От було там 6 тисяч студентів, зараз там 4200 студентів. Тобто ми бачимо, що і демографічна проблема, і проблема широкого конкурсу, і проблема того, що там технічні спеціальності, і проблема того, що в школі впала природнича математична підготовка. Всі ці фактори впливають на те, що менше дітей туди приходять.
Так я їм сказав, і ми це розуміємо, що їм потрібно змінюватись, їм потрібно запрошувати бізнес на територію, розгортати технологічні лабораторії і так далі. Тобто, якщо бізнес зацікавлений в формуванні людського капіталу, то повинен бути такий спільний майданчик, де вирішиться ці питання. Тобто, ми от обговорили питання, як зробити систему вищої освіти якісною. І ми повинні розуміти, це не тільки проблема Верховної Ради, або профільного Міністерства освіти і науки, або Кабінету міністрів. Це і проблема, яку повинні вирішувати безпосередньо університети України. Якщо ти хочеш бути лідером, ти повинен шукати, проводити диверсифікацію джерел фінансування, джерел розвитку і так далі. Це складна робота, але її потрібно всім робити, а не чекати, що держава просто буде збільшувати фінансування. А наскільки така проблема є типовою взагалі для навчальних закладів України? Ви знаєте, просто протягом 90-х років склалася ситуація, коли з'явилось дуже багато, так скажемо, університетів, інститутів, тобто тих, хто відносить себе до системи вищої освіти. І ми бачимо, що, на жаль, багато університетів, інститутів не дає якісної освіти. Тобто замість того, щоб капіталізувати людину, замість того, того, щоб дати їй велику додану вартість протягом її навчання, він просто видає їй диплом. І оце є погано. Тому за ці роки фактично втрачається довіра від суспільства, від ринку праці, від бізнесу до університетів. Багато бізнесу як кажуть, ви закінчуєте, приходьте до нас, ми вас будемо перевчати. Це неправильна працююча система, це неефективно. Тому тільки спільними зусиллями самих університетів, які повинні весь час, як то кажуть, да, апдейти, тобто змінювати, покращувати, поліпшувати і так далі, технології викладання, зміст викладання, навчальні плани, організацію і так далі, з іншого боку, запрошувати бізнес приходити, разом створити відповідні майданчики, в тому числі технологічні, для того, щоб дати можливість студентам включатись не тільки теоретичну частину слухати, а вже формувати відповідні професійні компетентності. Оце є дуже важливим. Олександре Володимировичу, також ви ще встигли побувати в педагогічному університеті, але питання не скільки про педуніверситет, а про спілкування зі студентською молоддю. Чи були від них якісь питання? Студенти, декілька студентів було на вченій раді в технічному, національному технічному університеті, а от в педагогічному університеті була в основному це були педагоги, директори шкіл, директори технікумів і коледжів. І там була в першу чергу розмова про реформу середньої школи, про ідеологію нової української школи, про навчальні плани 10-11 класів, про те, що чекає технікуми коледжі в розрізі того, що зараз їх в законодавчому полі не було, про законопроект 5240, який ми пробуємо в Верховній Раді все-таки проштовхнути і прийняти для того, щоб забезпечити існування технікумів коледжів протягом ще 2 років, для того, щоб міністерство профільне мало можливість відпрацювати ідеологію того, концепцію того, які вони підуть в вищу ланку освіти, які залишаться в профтехосвіті, або коли ми приймемо базовий закон про освіту, то окремим законом, наприклад, ми можемо врегулювати питання існування технікумів коледжів як системи вищої професійної освіти. Тобто ці всі питання ми якраз обговорювали під час цієї зустрічі. Дуже було багато питань, не всі були питання, ну, скажімо так, для мене там гарні, але, ну, це робота, і я розумію, що у нас є свої там своя мета і так далі, це 7% ВВП, які повинні йти на освіту. А є проблеми того, що заробітну плату вчителям, викладачам ми повинні підвищувати, вона повинна хоча б виходити на рівень 7-8-9 тисяч гривень і так далі. Якщо ми хочемо повертати людей в школу, бо сьогодні є проблема вчительських кадрів, от ми з вашим заступником голови обладміністрації обговорювали це питання, що дуже великий дефіцит вчительських кадрів, медицинських кадрів і так далі. Все це питання, бо не буде, якщо на території вчителя або медика, то я скажу, то наступний шлях, це територія буде стагнувати. Це дуже важливо. Тобто ми повинні розуміти так, закриваємо клуб або школу, в селі, села не буде. Да, якщо ми закриваємо університет в місті, то місто дуже скоро буде селом. От розуміння такої ідеології, да,
то ми повинні виходити не з того, що закривати, а як ми будемо розвивати цю територію. І мені дуже подобалась позиція вашого заступника голови обласної адміністрації, який казав, що ідеологія не закриття, а ідеологія того, що ми повинні надати дитині можливість якісної освіти. Бо освіта – це шанс для дитини отримати гарну життєву або професійну кар'єру. Якщо ми їй в цьому віці не дамо можливості розвинутись, отримати відповідні знання, сформувати відповідні компетентності, це означає, що у неї практично нема шансів на те, щоб зробити якусь кар'єру. А що таке щаслива країна? Це, в першу чергу, щаслива людина. Щаслива людина – це людина, яка займається своєю справою улюбленою з одного боку, а з іншого боку отримує відповідну компенсацію фінансову за це. Оце баланс. Багато щасливих людей, буде розвинута, красива, гарна наша Україна. Маємо ще над чим працювати. Я вам дякую за сьогоднішню розмову. Я вам дякую за запрошення. Нашим глядачам я нагадаю, що сьогодні у програмі «Тема дня» ми спілкувалися з Олександром Співаковським, народним депутатом України, першим заступником голови Комітету Верховної Ради з питань науки і освіти. Залишайтесь з нами.